Вітаю! Ви дивитесь ті ще новини на «Медіаінформ». Відсутність мера позитивно впливає на швидкість проведення апаратної наради. Так, наприклад, сьогодні на розгляд всіх питань пішло всього півгодини, хоча обговорити було що. Міська програма підтримки громадян «Доступні ліки» працює повним ходом. В минулому році на повну та часткову оплату вартості на медикаменти від діабету, серцево-судинних хвороб та астми з бюджету було виділено понад 17 мільйонів гривень. А вже в січні цього року місто витратило більше 2 мільйонів. Але більшим приводом для радості було заключення договорів з аптеками та аптечними пунктами, аби одесити могли отримувати ліки по програмі в доступному для себе місці. Города були заключені договори з 35 аптеками и 41 аптечным пунктом. Следующий слайд. С коммунальным предприятием «Одесса Фарм» заключено 11 договоров, с коммерческими аптечными учреждениями 30 договоров. Ще одним приводом для гордості чиновників стали надходження до міського бюджету. Вже за перший місяць цього року надійшло майже 500 мільйонів гривень. В основному це надходження з податку на дохід фізичних осіб, єдиного податку та з оплати на землю. Всього в бюджет міста за январь 2018 року поступило 499,9 без малого 500 мільйонів гривень, або 113% від утвердженого плану на январь місяць. В общий фонд поступило 462 мільйона гривень, це виконані планові показатели на 105%, і в соотношенні з январем 2017 року поступлення увеличились на 20%. Також в ході апаратної наради не могли не згадати інцидент з балконами, що впали на вулиці Катерининській, 25. Після того, що сталося, одразу було доручено перевірити всі аварійні історичні будинки. Було предписання дано жителям третього етажа, щоб вони не користувалися цим балконом. И привели его в соответствие. Второе, было дано протокольное поручение, чтобы наши управляющие компании, которые сегодня работают по договорам, сделали осмотр всех, особенно в старой части города, зданий. А ось щодо злободенної теми вакцини, перейматись немає за що. В Одесі є сиворотка від дифтерії та правця, хоч і не в достатній кількості. Проте всім необхідним нас може забезпечити область. До сьогоднішнього дня вакцини від кори в місті не було, але обласний департамент здравоохранения вирішив цю проблему, і сьогодні вони отримали на минулій неділі 3000 доз. Сьогодні буде перерозподілення як і на город, так і на регіон. У всякому випадку, якщо мешканцям не буде вистачати вакцини, надісланої з області, то місто самостійно закупить всі необхідні медикаменти для щеплення. Сьогодні апеляційний суд нарешті вирішив долю Катерини ІІ, точніше її пам'ятника. Деякі громадські організації подали позов до суду на Одеську мерію, бо, на їх думку, так званий монумент засновниці Одеси, встановлений в центрі міста, незаконно. Але більшість одеситів виступили проти зносу пам'ятника. Та на чиєму боці Феміда – питання риторичне. Перенесене з минулої п'ятниці судове засідання з нетерпінням чекали всі. Передусім – сторона позивачів. Їм першим надали слово. Представники козацьких товариств наполягали на тому, що пам'ятник Катерині ІІ не просто незаконний, а взагалі ображає справжніх українців. За їхніми словами, монумент історично не може знаходитись на Екатерининській площі. І вони давно хочуть домогтися справедливості в тому, щоб його звідти прибрати. Ми терпіли 10 років. Ми не ініціювали ніяких заходів для того, щоб знести цей пам'ятник. Ми добивалися судового рішення. Судового рішення, на яке ми розраховуємо як на справедливе рішення. Після того, як присяжні вислухали дебати обох сторін, судді направились до нарадчої кімнати. Така резонансна судова справа не могла проходити без участі істориків. І вони наполягають на тому, що така історична фігура, як Катерина ІІ, в жодному разі не суперечить ніяким моральним чи іншим цінностям одеситів. До того ж, вони вважають, що зараз немає ніякого сенсу міняти монументи потьомкінцям і Катерині місцями. Адже за постановою Міністерства культури України, потьомкінці гармонійно вписуються в архітектурний ансамбль Митної площі. А монумент засновникам Одеси добре імпонує Катерининській площі. Одна із самих красивих камерних одеських площадей, яка привлекає туристів.
Да? Это один из брендов Одессы. Но, я не знаю, если мы говорим, что мы идем в Европу, и мы должны что-то ломать и уничтожать, по-моему, это просто варварство. Після майже 2,5 годин дорадчої кімнати судді винесли вирок, що рішення міської ради про перенесення пам'ятника потьомкінцям у 2006 році було незаконним та постановили скасувати його. Проте не зобов'язали мерію знести пам'ятник Катерині ІІ. Постановила апеляційні скарги спілки громадських організацій Асоціації казацьких товариств Січ та Одеської міської ради залишити без задоволення. Постанову Приморського районного суду міста Одеси 27 липня 2017 року змінити, виклавши другий та третій абзаці резолютивної частини в наступній редакції. Визнати нечинним рішення Одеської міської ради 27 червня 2006 року номер 97 про переміщення пам'ятника місцевого значення, пам'ятника потьомкінцям нащадки. Представник мерії говорить, що насправді рішення було більш ніж законним, адже коли пам'ятник встановлювали, все робили по дійсному тоді законодавству. Проте надалі міська рада не бачить сенсу, аби щось робити, тому пам'ятники залишаться на своїх місцях. На даний момент немає підстави говорити, що він стоїть незаконно. Все-таки його встановлювали, переміщали в той момент, коли діяло розрішення, і на сьогоднішній момент немає якихось правових посилів, які б обов'язували горсовет предпринимати якісь дії. Загалом вийшло дуже навіть по-одеськи. І вашим, і нашим. Адже встановлення пам'ятника визнали незаконним, як того хотіли козацькі товариства. Проте зносити його ніхто не збирається. Нагадаємо, що змінивши свій облік у 2007 році, Катерининська площа була визнана однією з найгарніших площ в Європі. Звісно ж, суд не мав ніякого сенсу. Але яка різниця, якщо всі витрати лягли на сторону позивача? Кажуть, що без минулого немає майбутнього, але доволі часто історичні факти із часом змінюються по різним причинам. А нововведення, які можуть вступити в силу з дня на день у Польщі, обурили чимало українців. Деяким одеситам це також не сподобалось. І висловити свою позицію вони прийшли під стіни польського консульства. Левову частину людей, що зібралась під стінами консульства, складали представники місцевих громадських організацій. Але й звичайні одесити також прийшли. Мирний мітинг, як для робочого дня, видався доволі масштабним. Загалом налічувалось близько 50 учасників. Причина невдоволення – польський законопроект, що з дня на день має стати законом. Якщо він вступить в силу, то особистість Бендери, як і його ідеологія, в Польщі буде поза законом. Причому каратись порушення будуть далеко не адміністративно. Нас обурює передусім те, що в цьому законопроєкті називається територія сучасної Галичини Східною Малопольщею, тобто це вже територіальні претензії, які прямо або завуальовано доносяться. І так само нас не задовольняє той момент, що так звана бандерівська ідеологія, тобто ідеологія українських націоналістів, підпадає під поза законом в Польщі, і за це нібито де юре буде передбачатися кримінальна відповідальність аж до 3 років ув'язнення. Новина про цей законопроект дуже швидко заполонила інформаційний простір, адже в сьогоднішніх реаліях відносини із Польщею украй важливі для багатьох українців, бо чимало людей їдуть туди вчитися та на заробітки. Подібне рішення зі сторони польського сейму трактують по-різному, але дехто вбачає в цьому і вину з української сторони. Через діяльність консула України Дещіці власне в Польщі, тому що вони от за цей час, там 3 роки, фактично вони втратили можливість для конструктивного діалогу. Зокрема, хочу сказати, якраз через конфлікт польської влади, польського уряду з Брюсселем, через певні непорозуміння з ними, українська сторона, на жаль, і в тому числі дипломати, і зокрема Дещіця, зайняли сторону Брюсселя. А на думку присутніх, зберегти теплі та прагматичні відносини із країною і сусідом на сьогодні значно важливіше. Адже експерти вже давно говорять про те, що позиції ЄС поступово йдуть на спад, в той час як країни Балто-Чорноморського простору набирають обертів у розвитку. Притримуються цієї думки і активісти. Сьогодні геополітична ситуація в світі нам диктує умови, коли ми маємо з польською стороною налагоджувати стосунки, не сваритися і дружити. Я переконаний, що це все ми пройдемо, це все є непорозуміння тимчасові, і це питання буде вирішено. Вони, можливо, не змогли домовитися і правильно побудувати діалог з українською владою, але не треба проти себе настроювати і налаштовувати цілий український народ.
Консул Польщі, по суті, одразу прийняв Павла Кириленко для обговорення ситуації, що склалась. І, як виявилось, поговорити було про що, адже знаходився там голова Одеського відділення «Свободи» на протязі декількох годин. А про що саме говорили і до чого прийшли, поки що невідомо. Губернатор Одеської області Максим Степанов представив свій новий проект «Бісмарт» в Києві. Платформа повинна стати головним інструментом допомоги 11-класникам при підготовці до ЗНО. В першу чергу це стане альтернативою тим, хто з якихось причин не може відвідувати школу або ж оплачувати репетитора. Всі теми для іспиту будуть представлені в онлайн-уроках. Особливо губернатор Максим Степанов розраховує, що проект допоможе школярам з окупованих територій. Одеська область вже встигла випробувати проект. В нас він існує вже півроку. З сьогоднішнього дня він офіційно доступний для всіх областей, в тому числі окупованих територій. У столиці інновації від одеського губернатора приймала особисто міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Було прийнято рішення віддати та всі без виключення дітям України, тому що вони всі наші, незалежно від того, де живуть ці діти. Або вони живуть в селі, або вони живуть на окупованих територіях. І в них, якщо є така можливість, ми даємо додатковий інструментарій підготуватися. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Це питання щодо реінтеграції, особливо через освіту. Одеські вулиці майже ніколи не знають спокою та тиші, особливо у будні дні вони переповнені людьми та автомобілями. Через нестачу вільного місця водії починають паркуватися навіть на пішохідних переходах та тротуарах. Але порушуючи правила паркування, не дивуйтеся, коли не знайдете свого металевого коня на тому місці, де його залишили. Наша знімальна група відправилася у рейд з патрульною поліцією. Як карають автомобілістів-правопорушників, дивіться далі. Дзвінки зі скаргами до патрульної поліції надходять ледь не щогодини. Останнім часом вони все більше почали з'являтися від невдоволених одеситів, які стають очевидцями порушень правил дорожнього руху та часто знахобнілої поведінки водіїв, які не лише рухаються на червоний сигнал світлофора, а й залишають свої автомобілі в невідповідному місці, порушуючи при цьому не лише правила дорожнього руху, але й норми моралі, заважаючи руху пішоходів, не кажучи вже про людей з інвалідністю. Я розумію, что припарковаться здесь немного, это Большарно узкая, но просто оставить вот так рядом с перекрестком на пешеходном переходе, это ненормально. Как минимум штрафовать, чтобы люди как-то более относились к этому серьезно, а не тут так, что можно бросить машину, пойти по своїм ділам. Одеська патрульна поліція миттєво реагує на випадки паркування автомобілів, які унеможливлюють рух інших транспортних засобів або перешкоджають руху пішоходів. В даному випадку транспортний засіб евакуюють на штрафмайданчик, де він знаходиться до того, як його власник виконає усі умови адміністративного правопорушення. Поліцейські зізнаються, що з евакуаторами працювати доводиться часто. Водители очень часто нарушают правила дорожного движения, не уважают пешеходов и паркуются в неположенных местах, а также на пешеходных переходах. Такое бывает очень часто. За январь месяц патрульными с улиц города было эвакуировано 448 автомобилей, которые нарушили правила дорожного движения и существенно препятствовали другим участникам дорожного движения. З кожного правила є виключення, і думки про те, що правопорушники не визнають своїх помилок, інколи бувають хибними, адже навіть на подив правоохоронців трапляються відповідальні та сумлінні порушники, які не лише готові понести відповідальність за свої дії, а й вдячні поліції за їх сумлінну роботу. Не помітив знаку, який забороняє мені їхати прямо, треба було направо повернути. Нормально, треба відповідати, якщо порушуєш. Звичайно, звичайно. Я дуже вдячний, до речі, що поліція пильнує і врегульовує трошки
безлад на дорогах. Тож будьте відповідальними, не порушуйте правил дорожнього руху, адже патрульні можуть зустрітися вам у будь-яку хвилину, а евакуатор працює швидко та ефективно. Тому якщо ви не помітили моменту, як ваш автомобіль забирають на штрафмайданчик, готуйтесь до малоприємного сюрпризу у вигляді штрафу в розмірі 510 гривень за саме порушення та додаткових витрат на перевезення та перебування на штрафмайданчику, які будуть складати від 1,5 до 2 тисяч гривень. Тож залишати своє авто у відповідному місці чи шукати його згодом на штрафмайданчику – вирішувати вам. Позика Європейського банку реконструкції і розвитку на закупівлю газу для України була погашена в січні 2018 року. І тільки-но «Нафтогаз України» встиг виплатити суму у 300 мільйонів доларів, керівництво банку вже чекає нового звернення, не дивлячись на те, що уряд України поки не звертався за новим кредитом на закупівлю газу. Звичайно, така прихильність і бажання допомогти Україні дуже приємна. Але, як то кажуть, не треба бігти попереду паровоза. Світові новини далі. Авіакомпанія Bulgaria Air виходить на український ринок. Першим кроком стала Одеса. В найближчих планах – Київ. Новий рейс «Софія – Одеса-Софія», який стартував 2 лютого цього року, спростить відвідини Болгарії українцями, а також ближче познайомить жителів нашої країни з гірськолижними курортами і Чорноморським узбережжям Болгарії. До слова, влітку компанія планує підключити до основного сполучення Варну і Бургас. Перш за все, рейс «Одеса-Софія» розрахована на бізнес-потік між Болгарією і Україною. Крім того, на студентів, які в чималій кількості навчаються в Болгарії, та українців, які там працюють. Крім того, нове сполучення розширить можливості українців дістатися у інші європейські міста через Болгарію. На рейсах між Україною і Болгарією будуть літати нові середньомагістральні Embraer 190 на 108 місць з максимальною тривалістю польоту близько 3,5 годин. Україна увійшла до списку країн з найвищими показниками суїцидів. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Наші показники є одними з найвищих у Європі, а військовий конфлікт на сході країни посилює емоційну кризу. Тож найближчим часом в Україні запрацює гаряча лінія допомоги в рамках проєкту «Лінія життя Україна». Очолив цей проєкт в Україні Піт Шмігель, колишній генеральний директор громадської організації «Лафлайн Австралія», гарячої лінії, яка щорічно надавала емоційну підтримку понад 1 мільйону австрійців. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вперше майже за 60 років зустрівся з папою римським. Зустріч тривала близько 50 хвилин. Папа Франциск подарував президенту медальйон із зображенням ангела як символ миру. Як повідомляє прес-служба Ватикану, обговорювали положення на Близькому Сході, приділяючи особливу увагу статусу Єрусалиму, наголошуючи на необхідності сприйняття миру та стабільності в регіоні і за допомогою ідеології та переговорів, поважаючи права людини і міжнародну законність. Але деякі італійські політичні діячі та представники суспільного руху були дуже незадоволені візитом Ердогана, називаючи його представником кривавого екстремістського режиму. Міністерство фінансів США розширив так звану кремлівську доповідь щодо російських бізнесменів і політиків. Додатково доповнив декількома представниками окремих районів Донецької та Луганської областей. Повідомляється, що список санкцій поповнили 9 так званих міністрів, один заступник міністра, а також колишній луганський чиновник і його родич. У той же час повідомляється, що далеко не всі вони мають рахунки за кордоном або розраховують отримати американську візу. Здебільшого вони є лише прикриттям для тіньового бізнесу. Ватажки бойовиків і представники силових структур були під санкціями і раніше. Відтепер їх кампанію поповнили і чиновники з Донецької та Луганської областей. Чоловік на підпитку представився учасником бойових дій АТО і відмовлявся платити. Але й документи показувати також не збирався. Із маршрутки його виставив діючий військовий, причому без зайвих слів. Адже наших військових поважають за вчинки. А у нас зовсім ті ще новини. Невідомі розбили скло на автобусній зупинці на вулиці Академіка Вільямса. Тепер ті, хто тягнуться до знань, зможуть купляти книги по обидві боки зупинки. Але це однозначно не вікно в Європу.
Водій «Шевроле» цієї ночі зніс світлофор на Середньофонтанській площі. Обставини аварії поки що невідомі, але хтось точно не любить обмежень, особливо уночі. Буквально поїхав на світлофор. У Всесвітньому клубі одеситів відкрилась виставка фантастичних котів, але при всьому бажанні за вушком почесати їх не вийде, адже руками картини чіпати заборонено. В Овідіопольському районі в полі знайшли протитанкову міну часів Другої світової. Її ліквідували рятувальники. Пройшло більше 70 нових років, а такі ось подарунки знаходять до сих пір. За останній місяць вулиця Корольова у районі Ринку Южного змінилась і тепер не нагадує тунель із торгівельних павільйонів. На місці знесених МАФів обіцяють лавиці та газон. Головне, щоб не знайшлось комерсанта, який додумається продавати торгівельні місця на лавицях. Ви дивилися ті ще новини на «Медіаінформ», телефон нашої редакції у вас на екрані. Дякую, що були з нами. Всього найкращого, вдалого вам робочого тижня і бережіть себе. До побачення.